40 порцій повноцінного обіду Віталія Заколодна, завідувачка методичним кабінетом та викладачка Миколаївського коледжу культури та мистецтв, готує разом зі своїми колегами щоденно. Борщ, бульйон, супи, котлети, тефтелі, гарніри готують для військових та тероборони безкоштовно від перших днів війни. Жінка говорить, втома не лякає. Це той посильний вклад, що можуть зробити для перемоги наших бійців. Ну, якось допомогти нашим хлопцям гарячою смачною їжею, яку я готую вдома, так готую їм сам. Об'єми, розумієте, дуже великі об'єми і трошки приходиться підстраюватися, бо вдома ж ми готуємо на меншу кількість людей, а тут не розрахуєш іной раз, та трошки складно. Продукти привозять волонтери та мережеві магазини. Меню складають день в день з того, що є. У їдальні працюють співробітники Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Є і випускники закладу. Емілія Заколодна – одна з таких. Дівчина закінчила тут бібліотечний факультет. Починається з того, що ми дивимося новини. Якщо нема тривоги, ми біжимо на кухню. Готуємо ми обід, повноцінний обід, так, це перше, друге, і інколи це буває щось третє, або це компот, або якісь пиріжки, щось смачненьке для наших воїнів. Готові обіди розвозять по блокпостам, розповідає директор Миколаївського коледжу культури та мистецтв Сергій Мицик. З перших днів війни ми вирішили, зважаючи на те, що у нас є столова, є, скажімо так, знаряддя, на якому можна працювати, обладнання, на якому можна готувати їжу, тому ми вирішили трішки перепрофілюватися. Бо ми хочемо миру. Ми ж коледж культури. Ми хочемо подалі розвивати нашу українську культуру. Ми хочемо миру. Тому ми і сприяємо тому, щоб якомога швидше був у нас мир. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.